Так, точно, все буде, бойові снаряди, стрілецька зброя, танки, імітація підривів, справжні будуть підриви, гранатомети протитанкові, штурм буде позаду мене проходити також, все по-бойовому, будуть ручні гранати кидати хлопці. Відома яка чисельність ворога? До роти. Танкова рота. У навчаннях будуть брати участь тільки Збройні сили чи і Нацгвардія? Ні, поліція ні, Нацгвардія, Збройні сили, ТРО. Поліція не залучається. А ви вже брали участь у боях? 14-15 рік в зоні АТО. Після повномасштабного наступу ще на передових позиціях не буде. А це сьогодні ваша роль, що буде робити? Я буду з хлопцями в окопах. Буду, ну так як моя посада, підготовка, бойова підготовка особового складу, буду контролювати і з ними приймати участь в навчанні. Будуть відпрацьовуватися питання силами оборони, які здійснюють виконання завдань з охорони державного об'єкту критичної інфраструктури тут, безпосередньо у Чорнобильській зоні. Будуть задіяні до тренування підрозділи Збройних сил України, також Державної прикордонної служби України, Служби безпеки України, Національної гвардії під єдиним військовим командуванням до командира. Мета навчань – це перше – перевірити готовність сил і засобів до виконання завдань у відповідності до того переліку військових загроз, які маються у командування. Так, щоб кожен підрозділ був спроможен виконати те завдання, до якого вони тривалий час готуються. Тут відстань до державного кордону України з Республікою Білорусь порядка 15 кілометрів безпосередньо з цієї відстані. Ці навчання відрізняються від тих, які були минулого разу, те, що до навчань задіяні інші підрозділи зі складу сил та засобів. Наступне, відпрацьовується інший перелік завдань на іншому оперативному напрямку. Техніка задіяна від Збройних сил України, Національної гвардії та яка є на їх оснащення. Безпосередньо танки, бойові машини, артилерія, а також інші спеціальні автомобілі. Зараз ситуація наступна. У прикордонній смузі з Україною сили і засоби білоруської армії, вони не змінили свою чисельність, а також характер своїх дій. Безпосередньо на території Білорусі продовжує перебувати 6-та мотострілецька дивізія зі складу 3-го армійського корпусу, яка здійснює заходи підготовки. На даний час наступальних угруповань не виявлено і підрозділи перебувають у тих місцях, які відомі нашій розвідці. На даний час цілі ворога наступні, вони проводять демонстраційні дії та проводять військову присутність безпосередньо у прикордонних районах з Україною. Ми, передбачаючи весь перелік загроз, які можуть бути в подальшому, відпрацьовуємо питання адекватного реагування на них. Зокрема, сьогодні будуть відпрацьовуватися ті питання, зокрема, відбиття наступу суходолом, заборона висадки тактичних десантів, здійснення маневрів нашими військами та заборона здійснення маневрів ворожими силами. Кожен підрозділ Сил оборони, зокрема, від Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, вони відпрацьовують коло своїх питань, які належать за їхніми повноваженнями. Ми маємо постійно готуватися, а за допомогою засобів масової інформації демонструвати ворогу, що на нього тут чекає. Thank you.
Як ви оцінюєте рівень навчань, наскільки бійці готові нейтралізувати загрозу, яка може бути з півночі? Бійці готові, але якби рівня кінцевого для навчання, я вважаю, що його не існує. Постійно міняти тактичні завдання для того, щоб бути готові дійсно в будь-якій ситуації адекватно реагувати на ті загрози, які можуть виникати. Ми готові реагувати на будь-які загрози. Задача була відбити наступ противника, який висувався з напрямку півночі, тобто від кордону. Прорвав оборону, вийшов на рубіж, певний рубіж, по якому займали оборону наші підрозділи за підсиленням засобів старшого начальника, такі як артилерія, також танковий взвод. Тобто противник, основні сили були відсічені вогнем артилерії, знищені. Дозорні частина колони була запущена в район населеного пункту, на ротний опорний пункт. Було нанесено максимальне ураження протитанковими засобами, і стрілецькою, і всією наявною зброєю. Залишки противника були відтіснені контратакою з залученням танкового взводу в населений пункт. Населений пункт був блокований вогнем артилерії позаду населеного пункту, щоб унеможливити відхід противника. І також залишки противника були знищені за допомогою підрозділу Нацгвардії, проведена зачистка населеного пункту. І на ваше фінальне питання, на ваше думку, після побачених навчань білоруси таки захотять перетнути наш кордон? Справа в тому, що це не єдине навчання, яке ми тут проводимо. Ми регулярно кожного місяця відпрацьовуємо той чи інший тактичну задачу. І якби білоруси давненько вже відчувають нашу присутність тут, і я думаю, що вони серйозно задумуються, чи варто чи пересікати цей кордон. Thank you.
стоїть на озброєнні 72-го